Мінск чистіше за Рим і Флоренцію. Такою думкою з журналістами поділилася «Лепший дворник центрального району столиці». Переможця конкурсу професійного майстерства Ганна Дзісюкєвіч виграла поїздку у Італію. Вона навідала не тільки самі відомі городи, але й зустрілася з італійськими колегами. «Лепший дворник центрального району» відзначила, що у Італії відсутнічують такі структури, як жильово-комунальна господарка. А уборкою вулиць, дворів і під'їздів займаються приватні організації. У нас, звісно, чище намного. Ну, от Піза, він теж такий маленький, небольшой, чистенький город. Рим, звісно, не сравнить, особливо в таких районах віддалених з нашим городом. Такі конкурс у центральному районі Мінська планують зробити традиційним. Тому у Ганни Дзісюкєвіч є шанс відправитися і у Париж. Як відзначила жанчина, це її мара.